На Рівненщині смертельна дорожньо-транспортна пригода. Поблизу Клевані водій вантажівки із напівпричепом на смерть збив пішохода. Як відомо, водій був жителем Луцька. Керманич сам зателефонував до поліції та швидкої. Але медики, які прибули на місце пригоди, лише констатували смерть потерпілого. Згодом прибули патрульні та працівники райвідділу. 58-річний водій автомобіля «Рено Магнум», житель Луцька, поблизу селища Клевань здійснив наїзд на пішохода 41-річного жителя села Дерев'яне, який знаходився на проїзній частині дороги. Унаслідок отриманих травм чоловік загинув. У ході досудового розслідування слідчі встановлюватимуть усі обставини дорожньо-транспортної пригоди. За словами водія, пішохід з'явився на проїзній частині раптово. Варто зазначити, що на даній ділянці дороги немає пішохідного переходу, лише суцільна лінія розмітки. Удар був такої сили, що речі загиблого розкидало на десятки метрів. Водій вантажівки відразу зупинився. До приїзду правоохоронців регулювати дорожній рух взялися далекобійники. Наразі за цим фактом у поліції відкрили кримінальне провадження. Проводяться відповідні експертизи, аби зрозуміти, чи вживав хтось з учасників аварії алкоголь. За неофіційною попередньою інформацією, водій «Рено Магнум» був тверезим.